Власники пошкоджених приватних будинків розчищають подвір'я від уламків та будівельного сміття, ремонтують дахи, закривають плівкою вікна, відновлюють паркани. Їм допомагають сусіди, родичі, друзі, волонтери. Адміністрація Заводського району Запоріжжя надала людям трактор та будівельні матеріали. Районна заводська адміністрація, будь ласка, вони одразу вже прибули. Трактор з першого дня є. Машина з першого дня є, шифер дають, пленку дають, ну, тобто адміністрація є. Ну, а оце волонтери, це хлопці, просто от місті хлопці. Люди от просто приходять, ну, приносять там навіть ті шурупи, навіть ті гвозді, ось місцеві, це все місцеві, от я кожного знаю поіменно. Прийшли допомогти, тому що це горе касається усіх. Сьогодні в них, завтра в нас, і гуляй поляночки, що твориться. Тому треба допомагати один одному. Житель вулиці Шламової, 22А, Павло вирішив знести свій будинок, що зазнав найбільших руйнувань від російського авіаудару. Будинок старий? Ну, 67-го року, по-моєму. Смисл залишати, ні, всі стіни порозходились. Вам є де ночувати? Ну, є, так, да, дві кімнати залишилось. Ну, більш-менш цілі. Там, де Грем'янка? Ну, Грем'янка, так. Да, сиділи батьки, хотіли попити чаю. І оце це вікно просто вилетіло туди. Від удару ракети врятував гараж і божий промисел, каже вчителька інформатики Гуляйпільської школи Наталія Заїченко. Показує Суспільному руйнування у будинку. Брат там, да, на передовій, і я кожного дня молюся, лягаю спати, ми молимося для того, щоб залишився він живий, щоб у нас залишилася сестра. У мене ще сестра є менша у Гуляйполі. Да, вона також не хоче виїжджати, вона каже, я буду вдома до останнього. Ми також і за неї молимося, да, і це нас просто спасло те, що ми рядом і біля нас упала стеля. Жінка каже, тікали від обстрілів із рідного села Полтавка, що неподалік Гуляйполя, і не очікували, що ворожа ракета наздожене у Запоріжжі. Сюди разом із двома дітьми вона приїхала 22 березня, а її батьки – місяць по тому. По нашому селу також стріляли градами, мінометами, тому що це було, ну, дуже страшно. Мої діти, донечки 8 років і синові 13. Ми, звичайно, да, ми не хотіли, в мене батьки вже під 60. Я дуже не хотіла їхати, не хотіла їх покидати вдома, але така ситуація, що діти, їм, дідусь, бабусі також дужче люблять дітей, ніж себе. І вони нас та вмовили, да, сказали, їдьте. Щоб хоч діти не боялися цієї війни, тому що там літали снаряди над головою. 11-річний Марік, якого від удару ракети поранило у ногу, з лікарні поїхав у більш безпечне місце – до дідуся, розповіла мати хлопчика Наталія. Йому зашили ножку, звісно, стрес ще, він, ну, боїться всього, якогось десь стука, грюка, він дуже сильно прям, ну, от, ну, дергається сильно. І от він все время говорить трупи, почему-то, я не знаю, что-то со психикой видно какие-то, ну, что-то пострадало, наверное, потому что, ну, а так нормально. Он был у нас вчера, улыбался, на кровати лежал, похрамывает он немножко у нас. У суботу, 30 квітня, представники обласного товариства Червоного Хреста України привезли людям продуктові набори. Через те, що на вулиці пошкоджений газогін, місцеві готували гарячі обіди просто неба на вогнищі. Кажуть, електрику їм відновили вже у п'ятницю. Жоден із власників пошкоджених будинків не скористався пропозицією міської влади тимчасово переселитися до одного з гуртожитків Запоріжжя. Прагнуть швидше відновити оселі і залишатися вдома. Новини на Суспільному, Запоріжжя. Якщо ми говоримо, що з півтора вже не поїхали.